Із цікавими та загалом добрими новинами з вами творча команда «Сфера ТВ Луцьк». Мої вітання. В студії для вас працює Надія Нечепа. Із традиційними дискусіями та суперечками, взаємними звинуваченнями та підвищеними тонами провели сьогодні чергове сесійне засідання обранці Луцької громади. Хто долучився до лав депутатів, чому в місті вимкнуть опалення та чи залишаться лучани хоча б з водою, дивіться у нашому наступному сюжеті. Хамство, Алла Володимирівна. Це, знаєте, навіть якщо воно звучить з вуст жінки, воно залишається хамством. Але разом з тим я скажу, я теж вмію бути на вашому рівні. Я вас вітаю, сьогодні у вас свято, Хеллоуін, тому говоріть, що ви вважаєте за потрібне. Чергова сесія Луцької міської ради відразу розпочалася з суперечок, що вже стало звичним для нинішнього скликання. Перед тим, як перейти до затвердження порядку денного, виконуючий обов'язки Луцького міського голови Григорій Постовіт звернувся до всіх присутніх з позачерговою заявою. Мова йшла про нещодавнє рішення Верховного суду у справах щодо поновлення Юлії Восенко на посаді секретаря ради. 24 жовтня Верховний суд України скасував рішення суду першої інстанції, скасував рішення апеляційного суду. Тим самим суд дав оцінку тим рішенням, які приймалися. Депутати зауважили, що з такими рішеннями ще не були ознайомлені. Сама ж Юлія Восенко черговий раз оголосила, що здаватись, мовляв, не збирається. Ви так само розумієте, що скасування рішення не було. І ще раз наголошую на тому, що я не відступлюся і буду і надалі відстоювати інтереси громади. Сьогодні до депутатських лав приєднався журналіст та активіст Андрій Білан. Нагадаємо, що у вересні 2018 року склав повноваження депутат від «Свободи» Богдан Вавернюк. Відповідно, Луцька територіальна виборча комісія визнала новим обраним депутатом за партійним списком Андрія Білана, який, власне, сьогодні взявся до роботи. Далі зайшло про інші проблемні питання. Вже понад 6 місяців у Луцьку відсутній маршрут номер 4, який сполучав мікрорайони Вересневе та ЛПЗ. Тепер люди змушені йти на зупинку за 2 кілометри, що на вулиці Львівській. Відтак зі зверненням від ініціативної групи виступила лучанка Оксана Семенюк, яка розповіла, що мешканці зібрали більше ніж 700 підписів, аби громаду почула влада. Півроку діти спортивної школи ходять пішки, долаючи 2 кілометри дистанції, щоб добратися до спортивної школи, щоб займатися спортом. Вчителі аналогічно їздять велосипедами і ходять пішки. З Вересневого немає з'єднання до ЛПЗ також. Оскільки немає маршруту номер 4, взагалі розірваний договір, ми пропонуємо змінити маршрута 9А, який належить саме місту, Луцькому підприємству електротранспорту. В зв'язку із потеплінням у Луцьку тимчасово вимкнуть опалення. Директор ДКП «Луцьктепло» Валентина Малютіна повідомила, що вже третю добу температурні показники перевищують 8 градусів за Цельсієм. Тому подача тепла тимчасово припиниться. Пропозицію поекономити депутати дружно підтримали. Ще однією гострою темою стала мирова угода між ДКП «Луцьктепло» та товариством «ТПЛН». «Луцьктепло» вже 6 років формально боргує велику суму грошей цій фірмі. Ті ж заблокували майже всі рахунки «Луцьктепла», що заважає повноцінному розвитку підприємства. То ми врегулювали взаємовідносини з усіма кредиторами. У нас залишився єдиний кредитор, з яким ми не можемо знайти порозуміння і який має, скажімо, реальний вплив і можливість впливати на діяльність підприємства. Це ТПЛН. Тобто відносини з ДК врегульовані, з НАКом врегульовані, боргів з іншими постачальниками енергоресурсів ми не маємо. Нам це значно б спростило роботу існування. Мирову угоду затвердили, поклавши на міський бюджет зобов'язання у 23 мільйони гривень, які місто виплачуватиме наступні кілька років. Звичайно, не з власних депутатських кишень витягуватимуть ці кошти. Також на сесії міської ради запевнили, що у Луцьку не вимикатимуть водопостачання. Хоча КП «Луцькводоканал» заборгувало ПАТ «Волиньобленерго» 13 мільйонів гривень, лучани матимуть воду, адже об'єкти водоканалу стратегічні. При формуванні бюджету на 2019 рік, напевно, треба буде брати до уваги і те, що ті зобов'язання, які населення не виконує за себе, міська рада в майбутні періоди має виконувати за наші комунальні підприємства. А вас хочу всіх заспокоїти, лучан теж, Луцьк буде з водою однозначно. Окрім переліченого, луцькі депутати обговорили цілий ряд інших питань, серед яких традиційних кілька десятків земельних. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, «Сфера ТВ Луцьк».
Вмикання та вимикання електроенергії – як сюрприз. Мешканці 8 населених пунктів у Луцькому районі надто часто мусять гадати, о котрій годині сьогодні їм вимкнуть світло. Через такі несправності у людей погоріла побутова техніка, а ті, кому вдалося вберегтися, перестали нею користуватись. Що за експерименти влаштовують енергетики та коли це припиниться, з'ясовували наші журналісти. Мешканці навколишніх сіл останнім часом вже й не знають, чого чекати від енергетиків. Розповідають, світло то зникає, то з'являється. А днями в соцмережах навіть влаштували перекличку. З'ясувалось, під роздачу потрапили сотні родин. І в Заборолі не було, і в нас не було. Ми так наші привикли до нього. А то часто буває, так? Вечором. Все-таки незручності якісь спричиняються? Смотри, звісно, якщо, наприклад, дойка йде і виключить світло, апарати всі падають. Це дуже незручно. Виключили в 6, а потім 8 появилося. І потім на другий день. Галина каже, нещодавно у її сусідів погоріла техніка. І тепер єдиний вихід – це звертатися до суду. Відтак, власну намагається вимикати заздалегідь. Були такі случаї, що холодильники, машинки, стиралки. Коли вспіваємо, то виключаємо, а коли не вспіваємо, то всякого буває. Якщо таке вже знаєш, що на вечір має виключитись, то все безсенько виключаємо. В так звані неочікувані піджмурки з людьми граються у районі філії Обленерго. Та ж ніяк не навмисне, кажуть працівники установи. Це головний диспетчер районної філії Обленерго Ігор Пензюк. Цей чоловік точно знає, які населені пункти та коли відмикають від енергопостачання. Адже перед ним величезна карта Луцького району, яка миготить, немов новорічна ялинка. Цього разу не пощастило, каже Ігор, наступним селам. Село Омеляник, Заброль, Антонівка, Олександрівка, Селодівка. Охотин, Шепель, частково Торчин. А причина такого масового відключення 8 сіл насправді банальна та звична для енергетиків, каже диспетчер Ігор. Була аварійна ситуація у нас в Луцьку на підстанції. Ми розгружали підстанцію і переводили на вантажну іншу підстанцію. То в зв'язку з тим світло їх пропадало. Поза камеру чоловік розповідає, що несправності бувають дуже часто і причиною всьому є застаріле устаткування, яке постійно виходить з ладу. А замінити на нове коштів, мовляв, немає. Відтак постає питання, на що ж витрачають ті мільярди, які люди постійно сплачують за електроенергію. Тарифи постійно повзуть догори і якщо не доведи Боже, споживач хоч на місяць прострочив оплату – відразу відключення. Якби ж настільки відповідальними були й енергетики та надавали якісні послуги, можливо тоді б і нарікань взагалі не було. Так само місцева влада, в цьому випадку керівництво Заборольської ОТГ, мала б відстоювати інтереси своїх виборців і стукати у всі двері, аби у 21 столітті такі разючі ситуації з електрикою в людей не виникали. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. За зростаючими тарифами на комунальні послуги не встигають розміри зарплат і пенсій. Відповідно, борги населення залишаються прикрою буденністю для підприємств-надавачів послуг. Окремі політичні сили використовують всі доступні засоби, аби зупинити дію урядового рішення про підвищення тарифів. Зокрема, представники Батьківщини ініціювали сьогодні відповідне звернення Луцької міської ради. Чи підтримали їх колеги, знає Ангеліна Гущина. З 1 жовтня 2018 року почали діяти нові тарифи на газ, які є вищими від попередніх на 10%. А вже з 1 листопада ціни зростуть на 23% і становитимуть 8550 гривень за 1000 кубометрів. Мешканці Луцька такими новаціями уряду обурюються не на жарт. По-перше, важко. Важко платити комунальні послуги при моїй пенсії 1710 гривень. В зимовий час це практично неможливо, якби ми з чоловіком не складали все це разом, то було б конкретно важко. З огляду на такі думки, природньо виглядає сьогоднішня ініціатива фракції ВО «Батьківщина» у Луцькій міській раді щодо звернення до президента з вимогою рішення про підвищення тарифів зупинити. Депутат міськради, перший заступник голови Волинської організації «Батьківщина» Андрій Козюра наголосив у своєму виступі, що прем'єр-міністр України Володимир Гройсман звинувачує у всьому тиск МВФ та кредитні борги держави. Проте усі його виправдання виглядають дуже сценічно. В силу цього це звернення адресоване президенту України як гаранту Конституції, оскільки кожен з нас, кожен з українців має право на нормальні життєві умови і доступні житлово-комунальні послуги. В силу цього звернення про те, що президент як гарант мав би зупинити це ганебне рішення уряду і відповідно скасувати його.
Андрій Козюра зауважив, що український уряд і діюча влада живуть ніби в іншому вимірі та втратили відчуття реальності, бо замість проведення економічних експериментів мали б дбати про рівень життя українців. На нашу позицію уряд трошки втратив відчуття реальності. В них треба спустити їх наниз, щоб він відчув, чи можуть вони вижити при сьогоднішніх реаліях, як виживають люди. Заплатити ті самі житлово-комунальні тарифи повністю, купити, вибачте, їжу, да, дітей в школу зібрати і так далі, так і інше. Тобто це все риторичні питання. І безумовно, підвищення ціни на газ зумовить підвищення ціни абсолютно на все. Луцька міська рада в підсумку підтримала звернення до президента України щодо негайного скасування постанови Кабінету міністрів України про підвищення ціни на газ. Таким чином, з ініціативи представників «Батьківщини» було використано ще один доступний інструмент впливу на владу – інструмент захисту інтересів людей. До слова, лучани з розумінням та підтримкою поставилися до подібних рішень своїх обранців. Ну, звернення – це плюс, робота депутатів – це плюс. Підняття тарифів – то, звісно, мінус. Якби депутати так робили у всіх випадках, ми б жили краще значно. Їх громада обирає для того, щоб вони відповідали на запити людей в першу чергу і покращували їх життя. Це їх обов'язок. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам – інтернет-виданням «Район Луцьк», «Перший» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram та в кабельній мережі «Воля». Погодьтесь, вулична прохолода – добрий привід яскравіше запалити вогонь почуттів у наших серцях. А у нас на сьогодні це все. Більше новин про життя Волинського краю в наших наступних інформаційних блоках. Побачимось!